Неподалік від авторинку «Успех» згорів павільйон із шаурмою. Вогонь практично моментально охопив одноповерхову будівлю і перекинувся на дах і стіни сусідньої. Вона була порожньою. Загиблих і постраждалих немає. На місце прибули рятувальники, які не дали полум'ю поширитися на зупинку громадського транспорту та інші будинки. Точку з продажу шаурми врятувати не вдалося. Конструкція вигоріла практично вщент. Причини загоряння поки невідомі.